как хотела меня мать, да за первого отдать. А тот первый на любовь неверный, ой, не отдай меня, мать. А тот первый на любовь неверный, ой, не отдай меня, мать. Давид Ябринцов? Я работал крошні прочікули. Нешніч кажа віка. Со, Матім? Діму чекува довна. Дім примітиві. Кошет палачика джема двами. Що? Куна ньєна. Пілачику кохіба же. Шморіго! Пініколе чеба бабалу нюдіго я! Я могу поверіч сту ваш п'яміт! Щоба конюл коже! Не чапиш? Чіку тебе штам катер! Иди куника, лига, кусика! Юдский родственный мальчика! Упски! Его тебе! Бача! Я долаю тост! Це борщ не дліль. Замускачі чин скуачі воськов. Приводар ще дас да юрал. Не дяг работа вот змава. Не лабала юром я. Юрзе Давид за вечтро. Умур су турца гадстека. Куши сташ ты Яков, э? Да будь вдруг. Я тебе надав даш на бор. Наша я, Густа! Ти спілдалай курва! Як ще маєш добре? Не спіте, Гар'єбов, Каратове.